У Кропивницькому на далекосхідному кладовищі попрощалися з Олександром Біндічем та Дмитром Шульгіним. Олександр Біндіч народився в Кропивницькому, навчався в 19-й школі, потім у технікумі механізації сільського господарства, розповів його одногрупник Віктор Стерпул. У 94-му році ми всі вступили до технікуму на направлення технік-механік і навчалися по 99-й рік. Працював в тепловому господарстві міста. З 2014 року служив в лавах Збройних сил за контрактом. Був учасником антитерористичної операції Об'єднаних сил. За даними Анни Назарець, з початку російського вторгнення служив навідником десантно-штурмового відділення. Сержантові Олександрові Біндічу було 42 роки. Загинув 30 червня 2023 року в районі населеного пункту Костянтинівка Донецької області. Дмитро Шульгін після закінчення школи навчався в Кропивницькому коледжі механізації сільського господарства, розповіла родичка бійця Ірина Пендюр. Вищу освіту здобув у Центральноукраїнському національному технічному університеті. Він працював на заводі слюсарем-сантехніком. Каже, мобілізували його торік у грудні, проходив навчання в Україні і за кордоном. І в Германії його відправляли, він навчався, і на Кіпрі він був, він завжди займав там передові місця на їхніх змаганнях військових. Він працював сапером. 27 червня під час розмінування місцевості біля села Роботи на Запорізької області Дмитро Шульгін потрапив під артилерійський обстріл. Цю інформацію надала начальниця управління культури Анна Назарець. Був доставлений до Запорізької обласної лікарні. 3 липня 2023 року героя не стало. Солдату Дмитрові Шульгіну було 35 років. Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко. Суспільне новини, Кропивницький.